Ефір на UA Вінниця продовжують новини про головні події на цей час. Стисло в студії Валерій Кузнєцов. Вітаю. Аграрії Вінниччини до Дня Незалежності планують завершити жнива ранньої групи. Намолочено вже понад 2 мільйони тонн зерна нового врожаю. Залишилось зібрати збіжжя на 3 тисячах гектарів у Барському, Іллінецькому, Крижопільському та Тиврівському районах. Про це повідомили у департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації. Середня врожайність зернових 48 центнерів з гектара. Разом із тим сільгоспвиробники активно готують ґрунт під посіви озимих колосових. В обробітку 217 тисяч гектарів. Мешканці Тернопільщини, які 19 серпня потрапили в аварію під Вінницею, потребують допомоги. Терміново потрібна донорська кров. Нагадаємо, у ДТП за участі мікроавтобуса «Фіат» і легковика «Фольксваген» травмувалось 7 людей. Водій «Фольксвагена» помер на місці. Його дружину та 3-річну доньку госпіталізували до лікарні. Керманич буса у важкому стані, в реанімації. Після зіткнення у нього численні переломи, забої внутрішніх органів. Разом із ним у Вінницькій лікарні швидкої медичної допомоги знаходяться ще 3 постраждалих. За попередньою інформацією поліціянтів, легковик із невідомих причин виїхав на смугу зустрічного руху. Це і стало причиною зіткнення. Відкрито кримінальне провадження. Заїхала з відпочинку сім'я. В мікроавтобусі «Фіат Дукато» знаходилося 9 осіб, в тому числі 2 неповнолітніх. На місці події поліція проводить першочергові слідчі дії, проводиться огляд місця події, встановлюються причини, які призвели до такої аварії. Одна з версій, яка розглядається слідством, те, що водій «Фольксвагена» міг заснути за кермом, внаслідок чого виїхав на смугу зустрічного руху. Це правопорушення кваліфікується за частиною 2 статті 286 «Порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспортних засобів особами, які керують цими транспортними засобами». За таке правопорушення передбачено покарання до 8 років ув'язнення. Минулого місяця наші кореспонденти розповідали про ремонт на ділянці дороги міжнародного значення М-12. Тоді жителька села Селище Літинського району скаржила, що під час сильних опадів уся вода стояла у неї у подвір'ї. Виною тому жінка називала тротуар, який проклали між новозбудованою дорогою і її хатою. Нині жителі селища знову звернулись до нашої редакції. Людям не подобається нова система водовідведення. У ситуації розбиралась Вікторія Гетьман. Я живу там, де вулиця, це ось одна вулиця, а там до друга. І та вулиця мені вся у двір. Глина, галоші, чоботи, бутилки. Якщо злива, то все у мене в подвір'ї і в городі. Рясний дощ і озеро на подвір'ї. Будинки і городи жителів села Селище Літинського району підтоплює після дощів. Причина, кажуть місцеві, природній рельєф місцевості, адже центральна вулиця, з якою співпадає траса М-12, розташована в низині, а хати збудовані вгорі. Нині на дорозі ведуться ремонтні роботи. Люди кажуть, трасою задоволені, а от система водовідведення залишає бажати кращого. Проти природи ніхто не попре. Вся вода, яка накопичується на горбках, це закономірно. Вона вся стікає донизу. І проблема водовідведення не стільки з полотна дороги, як перехоплення цієї води, яка тече з горбків, оце найголовніша проблема. Можна покласти лотки. Як в зарванцях, якось зробили відвод води, лотки такі є, хай доположать вони, і що вода йшла з лотком. З Києва приїхала якась була комісія, я була одна вдома, а вони зайшли в 4 і каже, знаєте, бабушка, що, я вам посовітую, то ви постройтеся десь собі на другому місці. А я кажу, спасіба, сину, в цю пору я піду строїтися. Жителі селища кажуть, ще 6 років тому система водовідведення працювала. Вона складалась з канави вздовж траси для перехоплення поверхневої води та 3 гідротехнічних споруд під проїжджою частиною. Втім, з часом десь частково, а десь повністю система перестала працювати. Канава замулилась, як і водопропускні труби. За словами місцевих, вода руйнує як асфальт та тротуари, так і домогосподарства.
Весь мусор, хлам, цей вулиці, ти туди на город прямо до. Вони мали по проєкту робити ту трубу якусь через дорогу вложити. О, цієї труби нема, цих проєктів ні кучі, кажуть, що міняється в них. О, сьогодні дощ малий, то ерунда. Звідти вона піде зараз вся, воно, ви бачите, на бордюр, воно бордюр, де земля, глина, воно. Ще чуть і вона туди, і те все воно нахуй повністю водовірю. Отой кусок, хай вони зроблять по-людськи його, європейська дорога. А вони зробили так тяп-ляп і на цьому все. Поставили такі от трубочки, хоч би поставили таку трубу, як я, то може ще вода пройшла. А це таку малесеньку трубочку поставили, пішов завчора вечором дощ, ці труби залило. Поставили, чутечку щебня кинули, корови валяться, не можуть пройти. Викопали рова, за 2-3 дощі ці труби залили. У службі автомобільних доріг нас запевняють, ремонтні роботи на даному відрізку траси ще не завершено. На ближчий місяць на цій ділянці дороги, на там 5 кілометрів, буде зроблено ще додаткових 5 водопропускних труб під з'їздами і одна на місцевому проїзді. І влаштовані оці заходи шляхом цих бордюрів буде відведена вода з тої ділянки, де ви бачили. Ну, такі недоречні там. Там далі робиться, ще там далі буде викопаний ще один водоприймальний колодязь, це вже в районі Літина. І, там, ну, ви бачили на цій стороні водозабезпечення, де там два латка буде влаштовано в тротуарі. Загалом автомобільну дорогу державного значення М-12 3 Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка ремонтуватимуть щонайменше 5 років. Її протяжність – 185 кілометрів. Щодо ділянки траси від Літина до села Селище, то завершити її планують за місяць. Вікторія Гетьман, Юрій Добровольський. Новини. Новий рекорд світу з пауерліфтингу встановив вінницький спортсмен Іван Чупринко. На початку серпня у Франції на чемпіонаті Європи з класичного жиму, лежачи серед чоловіків, хлопець виборов першість, відтиснувши штангу вагою 212 кілограмів. Загалом участь у змаганнях взяло 250 спортсменів з різних країн, 19 із них були представниками України. Іван Чупринко – майстер спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу. У свої неповні 32 роки він триразовий рекордсмен світу з класичного жиму лежачи. Пауерліфтингом хлопець займається з 2002 року. Професійним спортсменом ніколи стати не планував, каже, так склалася доля. Просто ходив в зал для фізкультури, ну, підтримати себе в формі, так сказати, здоровішим стати. От, і якби вчитель фізкультури побачив мої маленькі досягнення в залі і запросив на чемпіонат області. Я поїхав, виступив, там мене побачив вже він майбутній тренер. У Вінниці Івана тренує Вадим Мохник. Розповідає, вперше звернув увагу на спортсмена 15 років тому, коли ще працював у фізкультурно-спортивному комплексі «Колос». Саме з першого змагання Ваня показав свої настирливість і впертість, і до досягнення певної мети саме в спорті. В цьому залі, коли ми приїхали, він важив ще там 52 кілограми, вагова категорія тоді була така. Він заявив вагу 100 кілограмів і сказав, що я з нею впораюсь і буду з такої ваги починати. Через 5 років вже були продуктивні такі результати, це першість України, він був чемпіоном, ну і, звичайно, перші міжнародні змагання були саме 10 років тому, в 2008 році, це в Словакії, де він тоді посів третє місце на чемпіонаті Європи. Останню свою перемогу Іван Чупринко здобув на чемпіонаті Європи, який проходив з 7 по 13 серпня у місті Бордо, Франція. Цього разу хлопець виступав у ваговій категорії до 74 кілограмів, переміг 15 суперників у своїй групі і встановив новий світовий рекорд в класичному жимі лежачі. Мій результат був побитий світовий рекорд 212,5 кілограм, а ближайший мій суперник – це був українець теж, він вижив 195 кілограм. Третє місце зайняв росіянин, пожав вже штангу, поколорив 190 кілограм. Щасливі, в першу чергу. От, ну це якби не мій, вже не перший мій рекорд, і я думаю, самі суперники очікували від мене такого. Вінницький пауерліфтер розповідає, довго йшов до цієї перемоги. Щодня тренувався щонайменше по 3-4 години. Про наполегливість та цілеспрямованість Івана каже і його колега Олександр Тетерук. Чим Іван, наприклад, відрізняється від інших? Тим, що
Немає ні свят, Новий рік. Припадає тренування на Новий рік, ми тренуємося. На день народження ми тренуємося. Ніяких зафорів, нічого не проходить, тому що є змагання, до них потрібно готуватися, потрібно йти на тренування і піднімати. В першу чергу впертий і цілеспрямований. Тому що якщо ти не впертий, то в спорті ти нічого не досягнеш. Нині силач з Вінниці викладає у Вінницькому державному педагогічному університеті та працює тренером у міській дитячо-юнацькій спортивній школі «Колос». У майбутньому планує поїхати на Олімпіаду до Японії. Дар'я Красовська, Валерій Черкашин. Новини. Більше новин у випуску о 19:00. Не пропустіть. Я ж дякую, що дивились.